тебе, якщо що, підніму. Є в нас інформація, є підтверджуючі документи, що от даний будинок незаконно заволодів цим будинком шановний пан Ковтуненко, суддя. От, і ми приїхали, щоб вияснити цю справу, приїхали з справжньою, з реальною власницею цього будинку, з відповідними документами, тому що ті люди, які тут проживають, вони не мають права на це. Відповідних документів, які підтверджували би право власності, їхнє право на проживання, вони не мають. І, власне, ми хотіли би зараз от наочно цю ситуацію з ними роз'яснити, приїхати і поспілкуватися, щоб вони, ну, якимось чином підтвердили право на свою присутність тут. Як наслідок невдалої спроби взяти кредит, банк забрав цей будинок і абсолютно незаконно виселив мене з дітьми, з двома, з паралізованою мамою. Випхали просто. І моментально сюди вселився суддя Ковтуненко з дружиною. Не дозволили мені забрати навіть одяг дитячий. Ну, зараз трошки змінилася ситуація. Прийшли суди. І моє право проживати в цьому будинку вже поновлене. Я хочу повернутися додому. Добрий день. А що робите в мене вдома? Да? По ідеї, собаки мають пізнати свою власницю. Я не буду бити дівчинку. Ні, де моя лапочка? Широкічка. Моя лапутічка. Коленька, моя дівчинка. Лапочка. Я за тобою скучила. Діти скучили. Хто ж їх кататиме на санках? Хто? Іди, Боже, який важкий ремінь. Може, да, ми не спинили, небось, ні разу. Сидять люди, не пускають мене додому. Є реєстрація, є правоустановлюючі документи. Але... Приїхали, а тут хто знаходиться в будинку? Знайомі вам люди? Товстий чувак. Він вийшов і сховався. Апеляційний суд, 20 квітня. Але нехай ці люди, які є всередині, нехай вони вам підтвердять, що вони тут перебувають на законній основі. Ви робите апріорі нас винуватця на ситуацію. Ольга Ілівна є власником цього будинку, вона може тут робити все, що завгодно. В тому числі намагатися в нього втрапити. І з'ясувати, що там за люди є. І ви повинні їй, як власнику, в цьому посприяти. Ви намагаєтесь покрити кого? Ви намагаєтесь покрити мешканців, які тут живуть. Їх прізвища, їх посади вам дуже добре відомі. Ира, что ты хочешь? Что я предварю? Хай здорово все выходит. Ну, ты слышишь, разумеется, я скажу ему, но я же тут не король. Кто мое это на увазе? Я... Є міліція. Ну, міліція і люди якісь, я так розумію, журналісти. Ну, ламати двері теж не вийде? Ні, вікно вибити – нормальний варіант. І далі що буде? Зайти, я відкрити буду двері зсередини. Це мій будинок. Там жити. Стара Кіру, я виставлю. Правоохоронні органи йдуть. А є якісь документи чи номер? Там ну, хоче тут до чергової. На даний момент я у тому, що тут знаходиться міліція, більше потреби не бачу. Правильно. Тобто це підтримуємо. Правильно? Правильно, так?
буде якесь порушення, це, ну, то есть, як на мене, це чисто цивільно-правовий спір, який на даний час вирішується. Я абсолютно не хочу, щоб працівники міліції втягували. Я вийду. Добрий день, де Олекс? Я вас особисто викликав, оскільки о 8 годині незнайомі мені люди окупували дану територію, як знаходяться поза межами, оскільки гладився готуватися до роботи. У мене сьогодні розгляд судових справ, який починається о 10 годині. Однак я прошу вибачення всіх учасників процесу. В зв'язку з цим, оскільки заблокували безпосередньо в будинку і вважає колишній власник Таран Ольга Ілівна, що вона є власником даного будинку. А як бути з власником будинку? Старан, зачекайте. Я поки що даю коментарі. А ви, спрошу. Ми теж можемо. Ви зачекайте, ви не в себе вдома. Все вдома. Щоб хвилиночку. На якій підставі ви тут перебуваєте? Ви тут зареєстровані? Я вам запитання не задавав і ви мені не задавайте. Ви тут зареєстровані чи ні? Це просте питання, щоб був... Дайте, будь ласка, відповідь. Ви тут зареєстровані? Хто ви такий, що я вам зобов'язаний? Я представник Тарана Ольги Ілівни, власниці, яка тут і зареєстрована, і має власне право власності. Але наголошую, щоб усунути всі перепони, поки що на даний момент. Будь ласка, я вам показую, де чітко зазначено. Прошу зазняти. Не треба користуватися незнанням журналістів і намагатися їм втерти щось. Мати моєї дружини. Вона зараз знаходиться в даному будинку, вона проживає. Я не знаю, який документ показав вам пан вам Кукленко, поки але 24 лютого 2015 року брали витяг. І згідно цього витягу власником будинку є Таран Ольга Ілівна. Сергій Володимирович, залиште у нас є рішення суду, яким поновлено Ольгу Ілівну в праві тут проживати. Ви не маєте ніякого права тут проживати. Ви знаєте, право проживання підлягає державній реєстрації. Зачекайте. Ви зареєстровані? Будь ласка, залиште, я з вами не буду. Не проганяйте. Могли би показати ще рішення? Яке? Остаточно про те, що ви кажете, що вище спеціалізований суд. Я ж наголосив, що дана ухвала, вона знаходиться в мене в кабінеті. Оскільки мені також як учаснику направили, і там ухвала, що зупинити виконання першим пунктом чітко прописано. Якщо а над собою немає цієї ухвали? Немає, в кабінеті, я ж вважаю. Були проведені торги, прилюдні торги, на яких Смокович Віра Макарівна, котра є тещою судді Ковтуненка, придбала це майно. На виконання цих торгів було видано свідоцтво нотаріуса, яке мало би узаконити право Смокович на це майно. Але відповідно до вимог чинного законодавства такі документи підлягають державній реєстрації, тому що право власності на нерухоме майно виникає лише з моменту державної реєстрації. Оскільки торги були оспорені, на будинок було накладено арешт, і за наслідками судових спорів торги визнані недійсними, то це свідоцтво залишилося папірцем, який ніде жодним чином не втрапив до жодного реєстру. Єдиним власником житла в реєстрі з 2003 року є Таран Ольга Ілівна. І ось ми, наприклад, кілька місяців тому брали витяг, буквально вчора також перевіряли, власником є Таран Ольга Ілівна. А це, що він показує, просто людина намагається ввести в оману, демонструючи документ, який не має юридичної сили. Тобто фактично ви вважаєте дії міліції теж неправомірними? Вони взагалі бездіяльність конкретна бездіяльність. Коли я наголошую, то... А що ми кажемо, ми зробимо? А хто ви? Що вам ви хто? Я член сім'ї власника, а ви? Ви не мій член сім'ї. Що таке? Так от власник, я вас не знаю. Ви не власник. Ви не в моєму смаку. Ви не власник, наголошую. Чи зареєстроване право власності за Смокович? Я на ваші запитання відповідати не буду. Ви взагалі чому тут не входите? Прошу, пані журналісти, запитайте, чи зареєстроване право власності на Смокович Віру Макарівну? Якщо ви не власник, як вважаєте? Так що, будь ласка, і нема питань. То, що це питання взагалі, яке чином адвокат має тут, він може тільки бути в судовому засіданні і тут ходити наголошувати представник, то це зовсім протилежне. Так що будь-які відповіді надавати даному особу і іншим постороннім я надавати не буду. Я вас запросив, я вам... Та журналістам дасте відповідь?
Це вже моє право давати. Ну, так ще зареєстрована Віра Смукович в даному приміщенні. Зареєстровано право... Конституції я відмовляюся вам особисто надавати будь-які пояснення і відповіді. Це моє право. Будь ласка, виконуйте свої обов'язки. Що ви хочете, що я наголошую. Ми забезпечили охорону громадського порядку. Ви забезпечили вашу безпеку, все остане. Я що должен зробити? Міліція тут, група тут, є якісь порушення громадські, я відреагую, питань немає. До мене там знаходиться суддя Ковтуненко, він забарикадувався і досі не пускає мене, не пустив дільничого, не пустив мене з дітьми. Вчиняти якісь протиправні дії ми наміру не маємо, але хотіли б, щоб громадськість знала.